Доброго ранку, 8 година. Ми готові розповідати про події четверга, 7 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у всеукраїнському прокаті стартує показ художньої стрічки «Крути 1918». В основі сюжету – історія кохання під час Української революції початку ХХ століття. Про це розповідає адміністратор Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка Надія Василишина. Там показується так дуже, теж от правдиво все, три покоління. Знаєте, як молодь, все-таки навіть в цей час вони не думали про себе, а все-таки думали про Україну. Так дуже цікаво. І ми дуже би хотіли бачити оцих дітей, які сьогодні в нас школярі заповнили наш зал, щоб вони подивилися і художній фільм. Ми зараз попрацюємо з школами, просто це не є, скажімо так, обов'язково, ми доносимо до відома, тому що він вартий цього. Міжнародний проєкт із назвою «Білючий неошаманізм. Сила ритуалу» презентують у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила директорка музею Ольга Долінська. За її словами, міжнародному симпозіуму сучасного мистецтва «Білючий» вже більше 10 років. Відкриття виставки відбудеться сьогодні о 18-й годині. Ця виставка під назвою «Неошаманізм. Сила ритуалу» – один із таких. Це мультимедійний проєкт з глибокими змістовними творами, які було створено на півострові Бірючий у вересні 2018 року. Його учасники із Києва, Харкова, Запоріжжя, Львова, Ужгорода, Миколаєва. Куратором є Наталія Філоненко із Ванкувера, Канада. Дуже кольорові картини. Експозиція з такою назвою відкриється в галереї сучасного мистецтва «Масло» у Хмельницькому. Про це розповідає кураторка арт-центру Інна Пасєка. Каже, це особиста виставка художника Олександра Ляпіна. Митець представлятиме роботи в стилі «Міський примітивізм». Дуже довгий час митець не брав до рук пензля через травмуючу подію, яка відбулася в його дитинстві. Можливо, хтось побачить, скажімо так, у його картинах, що відкриє відповідь на хвилюючу тему. А художник висловлює через мистецтво всі-всі свої іронічні, часом гіркі спостереження і думки саме про навколишню дійсність. І вона досить різноманітна. За словами Інни Пасєки, дуже кольорові картини триватимуть з 8 лютого до 1 квітня. Безкоштовний двомовний аудіогід можна завантажити на сайті міського управління культури та туризму, розповідає начальник Артем Ромасюков. За його словами, відвідувачі музею історії міста Хмельницького та музею студії фотомистецтва зможуть прослухати екскурсії англійською та німецькою. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. У водія ознак алкогольного сп'яніння поліцейські не виявили. Повідомлень про травмованих чи загиблих наразі немає. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшов 41 виклик. Більшість з них, каже прес-секретар патрульної поліції, стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних сварок. В обласному центрі патрульні виявили двох нетверезих за кермом, порушень правил дорожнього руху, патрульні за ніч зафіксували 37 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народився один малюк – хлопчик, вагою 3 кілограми. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 8:30.